Сели? Єсть. Він до броніка вже звик з першого разу стріляє в нього. Але вона перестала відкидати. Помниш, як вона зразу відкидала? Вона сама відкидалася. Вже все, вже убили. Типа 4-5. На танки пробиває. Це ж воно є ПТР противотанкове ружьё. Вот, дивіться. А это целое, да? Да. Ну-ка. А пулі. То есть и ружья ще даже с Другой световой войны. Десь... Є ще такі. У тебе наше було 44-го года. А, ти так і сам дивишся. Це... Ага. 7,62 калібр. Лучше самое хорошее, потому можно посидеть за колесами, там автобус не достанет. Тоника 3, проверка звездков. Присесть за колесами, там самое нормальное. Тоника 2, да. Ну, чтобы не ложиться за шпилерами, то лучше за колесами присесть. Тоника 3. А вот эта штука достает, бля. Потому что пути. В ухо! Бля. Иди сюда. Це не такі ранішне привітання один з одним. З добрим ранком? З добрим ранком, так. Да. Побудка. Чуєш, бо ж оркестр туди запросили? Все хорошо, що він і ночі не ніч зараз. І там на змушовці нам є. Бач, ПКМ-ка туди не долітає. Тому. Ні, я ж кажу, туди до цього до напевно не долітає. Навіть навісом даєш, долітаєш. Ну, навіть виходить, прицільна дальність там 1.5 кілометра. Ні, пуля сам, там кілометр. Ну, коротше, він попав. Туда, фигон! Туда! Туда, туда, туда. Шо? Це із-за бойнички, як закардуються, не так, як ти стоїш. Ага, особливо в такому пакеті. Чем на тайне? Нет, это что-то мелкое. Это мелкое. Я же думал, что это захватывает 12-7. Нет, то из утеса стреляет. Утеса стреляет. Утеса стреляет.